Бізнесмени погрожують уряду черговим майданом. Все через нову податкову реформу. Підприємці скаржаться, законотворці не беруть до уваги жодної їхньої пропозиції. Зокрема, бізнес-середовище проти електронного адміністрування ПДВ, збільшення ставки рентних платежів та запровадження непрямих методів контролю доходів громадян. Мы видим, это новый закон, который вносится, где налоговая нагрузка на фонд оплаты труда самая большая в Европе, где НДС-счета используют для того, чтобы прессовать бизнес. То есть одни обналички останутся работать, другие закроют, которые неугодные сейчас, самодеятельные. То есть получается, что налоговая милиция правит балом и пишет реформы теперь для нас опять, чтобы с нас собирать дань. Урядовці ж запевняють, податкова реформа не лише полегшить життя бізнесу, але й сприятиме економічному зростанню. Головним чином це відбудеться за рахунок зниження ставки єдиного внеску для роботодавців. Це дасть додатковий ресурс економіки суб'єктам господарювання майже 28,8 мільярдів гривень, які ми розраховуємо буде в значної мірі використаний на підвищення оплати труда і буде стимулом для легалізації заробітної плати. За підрахунками експертів, поза податками в конвертах гуляє більше 200 мільярдів зарплат. Вивести їх з тіні можна після спрощення вітчизняної податкової системи, яка за складністю у рейтингу Світового банку на 164-му місці. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».